Отца и Сына и Духа Святого. С вами. Сегодня в Слове Божьем працуем две заповеди. Наиважнейшие заповеди, на яких опирается все людское. Заповедь, на якой опирается вся земля, весь свет. А так само, о чем говорит все Святое Писание. Czyli o dwóch zapowiedziach lubowi, a dokładna może jedna zapowiedź lubowi, ale u dwóch czastkach jej. Mają lubić Pana Boga, mają lubić bliźniego всім серцем, всею мocą, всей мудростью, всем, что мы маем. To być один для одного даром справедливой любові, до якої нас сьогодні захоче Слово Боже. Святу Імшу спrawuję za księdza Jana, żeby jego potrzebnych łaskał. Prosił Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, jak my mogli ich odnaleźć гэтую najświętszą achwianą. Spowiadajmy się Bogu Всемогутному. I wam, bracia i siostry, što straszył mnie wielmi, ducha słowa, uciszam i zaniedbania. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Тому прошу Najświętszą, za wszelkie Pannu Maryję, усіх ангелов i świętych, i was, bracia i siostry, помолиться за mnie, dla Pana Boga naszego. Niechaj zmiłuje над нами Бог Всемогутny i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Chwała na wyższyniach Bogu, a na ziemi słowa ludziom dobrej woli. Chwalę Ciebie, błogosławiają Ciebie. Chwalę Ciebie, prosławiają Ciebie. Dziękuję za wiedzenie wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Ojcze niebieski, Boże, Ojcze Wszechmogutny, Panie Synie Jedynorodny Jezu Chryste, Jezu Chryste, Jezu Chryste. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki dajesz na siebie kraki światu, zmiłuj się nad nami. Jaki dajesz na siebie kraki światu, przyjmij maleńkie nasze, jaki siedzisz w prawach Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo Ty święty, Ty nasz Pan, Ty najdłuższy Jezu Chryste, Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen.
Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Пусть я вам усни милосердный, Боже, по Твоей воле верные Твоей на Тебе служат. Покорно Тебе просим, дай нам силы переодолевать вершков и крутся до обетованного исполнения. Раз Христа Пана нашего. Читання книги Другозаконня. Моисей промовив до народа, кажучи: «Бойся Пана Бога твоего, заховуй усі постанови Його і заповіді, які загадую тобі, синам твоїм і внукам твоїм во усі дні життя твоєго, каб були довгими твої дні. Слухай, Ізраїль, і старайся виконати гэта, каб добре було тобі, і каб ви помножилися вельми на землі, де тече молоко і мед, якое обіцяв дати тобі Пан, Бог батьков твоїх. Слухай, Ізраїль, Пан Бог наш, Пан один. Люби Пана Бога твоєго усім серцем твоїм, усьою душою твоєю, усім розумом своїм і з усіх сил твоїх. Нехай гэтыя словы, якія сёння я наказваю табе, будуць у сэрцы тваім. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Тебе, Пане, моц моя. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Ён мой Збавца. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Бог мой, оборона моя, на Его сподяюся, щит мой, избавление моего, моя крепость. Подрежу Пана Бога и от ворогов моих вызволены буду. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Живи, Пан Бог, стороны моя оборона, нехай будет величен Бог спавления моего. Ты повеличиваешь королю своему допомогу, и своего помазанника оторваешь милосердностью. Буду любить Тебе, Пане, моц моя. Читання послання до Гавреїв. Брати, шмат було святеров попередніх заповітів, бо смерть не дозволяла їм тривати. Але святарство Єсуса не поминає, бо Ён триває навіки. Тому і може Ён у всі часи збавляти тих, хто приходить до Його, хто приходить праз Його до Бога, будучи завсёды живим, як заступатися за їх. Який і повинен бути у нас перший святар, святий, невинний,
беззаконный, отлученный от грешников и вознесенный выше за небес. И он не має потреби, як ти, першосвятий. Зробив гэта раз назаўсёды, харвавшись самого себе. Бо закон устанавливает першосвятами людей, які мають слабость. А слово присяги, даденное після закону, устанавливает Сына досконалого навеки. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. И полюбит такой Отец мой, придем на его. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла Марка. У той час один книжник подійшов до Ісуса і спитався у його, яка заповідь перша з усіх. Ісус сказав: перша такая: слухай, Ізраїль, Пан Бог наш, Пан одиный, люби Пана Бога твоего всім серцем твоїм, і всьою душою твоєю, і всім розумом твоїм, і всьою моцею твоєю. Другая: люби ближнього твоего, як самого себе. Нема іншої заповіді більшої за це. І сказав йому книжник: добра, наставник, ти правду сказав, що єсть один, нема іншого, апрача його, любіть його всім серцем і всім розумом, і всьою душою, і всьою моцею, і любіть ближнього, як самого себе, це більше за всі ахвяри і всі спалення. Ісус, убачивши, що той розумно отказав, сказав йому: недалеко ты от владарства Божьего. И никто уже больше не отважился пытаться у Его. Гэта слово Пана. Правда, на сегодня предназначенный лист, який захочу його читати. На сторонці, который два есть, лист архиепископа Юзефа Станиловского, пасторское послание, знакомое официального вступления на посаду архиепископа. И має титул такий: «Бетлеєм дом хлеба, Беларусь дом супокою и братерства». А у нас у костеле принято в этой святыне, что для их для детей мы листов не читаем. Бо все дети утекают из костела, а кто потом приходите слухать это. Поэтому несколько слов относно сегодняшнего Божьего Слова. Дети, кто с вас знает докладно, как учительная заповедь Божьей любови? Кто может мне ее рассказать? Есть книги такие? Две заповеди любови. Слабо, так, я эту любовь хотел говорить, может, не от этого треба распочать, от букв, какие есть в алфавите наших белорусских. Заправды, я был теперь на днях в нескольких городах, таких больших в Польше. Был у Столовой Воли, там проповедовал Божие Слово, и один такий святар, не ведаю, что ему на голову сталося, а говорит: сегодня люди не знают Святого Писания, на что вы сам ты говорите про это Святое Писание. Я говорю, что это и есть наша покликание. Покликание святара, это язык, как обвещать Божие Слово. Это первое покликание. Не справовать Евхаристию, а обвещать Божие Слово. Чому Евхаристия? Бо на Евхаристии все відбувається дякуючи Божому Слову. Дякуючи Божому Слову, на алтарь приходить хліб і віно. І сьогодні, справді, друге читання говорить, який повинен бути заправдний святар. Як ви думаєте, який повинен бути заправдний святар? Такі молоді, як я. Приложили. Вы посмотрите на это.
Бо як стою перед зеркалом, Пане Боже, який ти мене пригожим створив, і не можу поділитися. Тому що там його треба держати. Руки болять, може потім зеркало падає і все. Не пригожим, я просто не бачу, виглядаючи на нових людей. Такі воєнні свята. Перші святі ми сьогодні почули. Святар повинен служити прикладом чинения добра, прикладом любові до кожного чоловіка. І эту любов я пробую передати, не тільки я, кожен святар пробує эту любов, передати справжню любов. А яку любов? Ну, про эту, про яку є говорка у сьогоднішньому Божому Слові. Коли запитав перший святар, то Єсус говорить, яка заповідь перша і найважніша? А Єсус говорить, Шемма Ізраїлю. Шемма Ізраїлю, слухай Ізраїлю. У сьогоднішнім першому читанні тройчі повторяється слухай Ізраїлю. Слухай Ізраїлю. Слухай Ізраїлю. Так, а для чого вибирається справжня любов, брати і сестри? На слухай. А мы любим что-то говорить, а слухать, не быть на кого-то хотелось бы, как кого-то послухать, да его треба зрозуміти. Дети, чи ви охотно слухаєте своїх батьків? Ні, бо вони вас вимагають від вас, вони вас люблять по-своєму, этой любові не хочуть приучити вас до життя. Ви не охотні, а мама, ні, я этого не чув, ні, зроби що-нибудь, а этого не чув, ходи на цукерку, вже не чув. Зроби що-нибудь, так. Я не чув, треба вести кого-то подрасти. Несколько разов кто-то скажет, да, справді так есть. Бо заповедь любові вибирається на слухання один одного. Бо коли я когось послухаю, то я його зрозумію. Незвичайне слухання. Заповедь любові служицька вибирається так само на слухання когось, а не на догнанию этого света, сучасного света, який імкнеться вперед. І хтось скаже, в цьому поколінці так не було. Чому тепер все так є? Бо чоловік гониться за этим светом. Поколінці чоловік не гнався за світом. Свет колись остановится, але наше життя, воно буде завжди імкнутися наперед. І помимо этого, що ми даже може наше життя старатися на этой землі, але заховаємо його к життю вічному, до святості, до якої ми всі покликані. І заправді сьогоднішнє Боже Слово говорить, Шема Ізраїлю. Czyli słuchaj Izraelu. Słuchaj Izraelu, Pan jest Panem Bogiem naszym jedynym. Będziesz Jego i tak ładno lubić Twojego Pana Boga. Będziesz się sercem, усою душою, усім розумом і всією моcy. 4 ważne punkty, які тичаться любові Пана Бога і тичаться любові ближнього чоловіка. Чому ми так вельми часто неохотно виконуємо якісь справи або обов'язки? Бо ми не маємо любові до них. Свята так само може часами стати при алтарі і не мати любові до того, до ввіщення Божого Слова. Тоді неприємно давати слухати, неприємно глядіти, як це все виглядає. Бо може розвалити внутрі школьність, яка йому може бути подарована. Але любити Пана Бога всім серцем, всім розумом, всією душою і всією емоцією. 4 найважніші пункти запам'ятайте. І любити Пана Бога, то треба любити кого самого себе. А любити спосіб. Є такі, що стануть перед церквами, які приходять за правди. Любити, як Ян Павел II пише, сучасний святий його літургічне вспоминане переживання так давно, що любити себе, це означає от себе вимагати. Ставить себе якісь потребування, до яких я буду імкнутися, та ще ліпшим, більше познати світ Божий мудрейшим так само. Це є любов. І в цьому проявляється любов сучасна батьків до дітей. Але чи проявляється любов сучасна у суженстві один одного? Чи сужен не ставиться ли вимагання какой-то свою любов розвивати? Він не часто остаються на цьому зовні, трошки ніже, на цьому зовні, на якої познали справжню любов і не хочуть її розвивати. То не ставить цели вымогания, думаешь, что на этой такой плоской любови доедешь до конца. Ведаем, кто любит глядеть прыжки с трамплина. Ведаем, что с трамплина как добро вылететь вперед, треба сначала съехать вниз, отбиться, а потом добирать. Угору и вперед, и наверх. И так само и есть у сучасного человека, что человек запоминает, забывает, давайте себе глазка, что забравная любовь развивается тягнущей.
слухаємо. Сьогодні проект, хотів сказати, як ми слухаємо прихожу музику, наша парафіальний Михайло, який прихожу співає, зможе так само сочитися і якісь сторонці, яку вони залежали в контакті. Так само сочитися можна за ними їздити, за ними, вони шмат подорожують, там про це не говорять. Але не шмат подорожують, не єдуть, що ведається. Скільки вже в годі подорожу було? 3-4. А год только начинается. Школьный. Как это разумеется? Ты уже 4 подорожаешь, что школьник. Это школьная года. Ого-го. Ездят и справді запрошають, концертують. Были останні на Ружаниці, де моляться мільйон дітей на всьому світі. Так само втілюючи в этой прихожій молитві. І ми так само повинні слухати себе народ, тому що, зрозумієте, що робиться правди у нашому серці криється. Добре, я шматав не буду. Бо я вернувся зараз. Я спробував, що був більше так само. Трошки мудрейший став, трошки повичачив послав. Останнє, і ви знаєте нашу віру, одного Бога і Царства. Створителя неба і землі, всепобачного і небачного, і воодиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, Отца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого і створеного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, і Он для нас людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, умерший так само за нас, при Понтии Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет справа рук Отца, и снова придя в хвале, судить живых и поколенных, и яко володарству не будет конца. Верую Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял крас пророков. Верую в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов, и чаю воскрешения помилуй, и жизнь вечного в будущем свете. Раз Jezusa Chrysta, jaki z mертwych powstał i zastał się z nami w Eucharystii, что daje życie wieczne, wzniesiemy do Boga naszej молитwy. Молимся за святый костел, как он распространившийся по всей земле, и верно выполнил свою миссию. Тебе Выслушай нас. молимся за бископа всего света, как они за два выступали в оборону человечей годности и кожного зачатка життя. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся за представников улады, как принятые им постановы, забезпечили лепшую будущую для народа. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся за клериков нашей диацезии, как они были открыты на светло Духа Святого и возрастали в власти своего покликания. Тебя просим. Выслушай нас. Молимся за тих, хто вимушений працювати знову по неділю, щоб вони знайшли у своєму житті час для Бога. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся за нас, тут собранных, чтобы мы не забывали каждый день дякувати Богу за отримання Його дари. Тебе просим. Выслушай нас. Молимся o всіх інтенціях, які впливали на свята і мша, щоб добрий Бог прийняв їх. Тебе просим. Выслушай нас. Боже наш Ojcze, odnowił nas wierą i любовь do Ciebie, jak my wiernie Twoim zapowiedziom świadczyli i trzeba Twojej dobrymi wraz Chrysta, Pana naszego. Божий Пане, на своёю воцарю Тебе, только наша надежда. На Божий Пане,
Пане, а свою любовь свою Тебе, только наша надежда. Молите ся, как мою и вашу, як вяру, принял Бог, и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийняв віру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ани наш Боже, нехай Твоя Евхаристия станет для Тебя чистая вяра, а для нас крылицей Твоей милосердности прав Христа Пана нашего. И Духа Твоим, Говору сердцевым, узносим Тебя, Пана, подякуем Павлу Богу нашему. Он нам это и справедливо. Заправды годна это и справедливо, скучна и избавленна, как мы за все и всюду Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze Wszechmogutny Wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego, bojąc litości na grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi, wraz swoją moką na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami i ludźmi świętymi, my obwieszczają Twoją chwałę, razem z nimi uznikajuczy. Święty, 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 Pan Wszechmogutny, niebo i земля, полные хвалы, Госанна на вышинях, Госанна на вышинях. Благословенный тот, кто приходит у имя Пана, Госанна, Госанна, Госанна на вышинях, Госанна на вышинях. Zatrądy Boża Ty święty, krynica usialakiej świętości. Тому jedności dusił Kościoła mu pierwszy dzień dnia, kiedy Jezus Chrystus u was prosić posłał na apostola Ducha Świętego, wraz Chrysta prosić Ciebie Wszechmogutny Boża. А святи гретые дары росою Духа Твоего, как яны стали się для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kali dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcie z Jego wsie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i pijcie z Jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita w dziele odpuszczenia grzechów. To czynijcie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Ожидим сердце Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение.
краем Твоего присягали. Wspominaючи śmierć i związek powstania Twojego Syna, apeluję Tobie, Panie, w chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas wodnymi stajać teraz Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Panie, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови разом с Папом нашим Франтишком, biskupom naszym Józefem i всем духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які апостолів надії на воскрешення і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу і дозволив убачить святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее бранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, анgelами, святым Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным князем Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які с продвигу подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razu się wieki wieczny ja. Молимся, Дайца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого, дай ласкаво упокой души наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были за все вольны от греху, и захованы до всякого беспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твоя ласка и милость, и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na braki nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darycie uspokojem i jednością, jak i żyjesz i wolodarycz na wieki wieczny ja. Spokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Как
Божий, ось той, хто бере на себе гріхи світу, благословлений, покликаний на вечерю Його. Амінь. Я не знаю, а ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Пане наш Божа, умацуй нас деяние Твоей ласки, как принятый сакрамент подрихтовал нас до вечного вечного счастья, раз Христа Пана нашего. Pierwszego listopada u poniedziałek uroczystość всіх святых, святые и Троица Тройczy. У 8 годин раницы, о 15 године и у 19 у вечера. У этот день каждый має обов'язок удільничати у святої мші і повстриматися від виконання необов'язкової праці. 2 листопада во второк у сповіду всіх померлих вірників. Святые имши отправленные будут в 8 годин раницы и в 19. А 15 године помолимся за всех померлых веночком до Божьей милосердности и отправим святую мшу. У 18 годин перед выставленным Найсвятейшим сакраментом будут прочитаны все померлые, які поданы на карточках. 4 листопада у четверг вспомин святого короля Варемея, бискупа. Увесь час можно приносить выпоминки и складать их у святоров закрыстии. У интенции померлых, выписанных у выпоминках от 1 по 8 листопада, будут отправлены святые имши у 19 годин, а после имшаў у
гэтыя дні ад 1 по 8 лістапада будзе адпраўлена набажэнства за памерлых. Праз увесь месяц лістапад у 18:20 перед святой імшой будем молиться на ружальцы за души померлых, написанных у выпоминках. Карточки лежат наприкінці каплицы, а все ахвяры будут предназначены на обсталявание котельной. С 1 по 8 листопада можно каждый день отрывать полный отпуск за побожное наведывание могилок и молитву за померлых. Отпуск можно ахвяровать только за померлых. І адносна гэтага адпусту зварот мітрапаліты Мінска-Магілёўскага арцыбіскупа Юзефа Станіўскага. Чытаць яго цалкам не буду, можна на яго зазірнуць на старонцы «Католік». Бай прачытаю тое, што найважнейшае. Не варта забываць пра пакутучы касцёл, які мы можам ахвяраваць за памерлых. Як навучае папа Бенедикт XVI, карыстанне з адпустом дапамагае зразумець, што, спадзяючыся толькі на свае сілы, мы здолеем выпрасіць учыненае зло і што грахі кожнага прычыняюць шкоду ўсёй супольнасці. Наведаўшы могілкі і памаліўшыся за памерлых на працягу ўсяго месяца лістапада, згодна з дэкрэтам апостальскай пенітенцыярія ад 27 кастрычніка 2020 года, які гэтай жа пенітенцыяріяй прадоўжыўся і на 21 год у сувязі з утрыманнем эпідэміялагічнай сітуацыі, выканаўшы звычайныя ўмовы прабывання ў стане ласкі, прыняцця камуніі, малітва і інтэнцыя папы, можна атрымаць поўны адпуск, ахвяруючы яго за памерлых. У адзін дзень можна атрымаць толькі адзін поўны адпуск і ахвяраваць за аднаго памерлага. Все зразумела, так? Часамі людзі прыходзяць к тому, чи я магу тут, чи магу, чи толькі за аднаго магу маліцца. Кожны дзень можна толькі за аднаго памерлага. Чи це буде той сам, чи це буде 10 других памерлых, але кожны дзень, але трэба быць у стане ласкі звычайнай, чи і выступіць да святой камуніі. А молиться в інтенціях папи римського, і коли хто може навідати місце захоронення людей, кладбища, які будуть жили. Больше так не буду относно декрету стольки. У гэтыя дні святары наведаюць могілкі. Мы уже были вчора на могілках у Михалевичах о 10 године. Докладный расклад находится на дошцы объяву. І так само на Католік 2. Сьогодні ми ще вийдемо на могилки Козаровские у 14 годин, это другий Германовский загулок города Минска, и на могилках у Гатова, так само сустренимся у 14:30. Адорация Пана Иисуса в Найсвятейшем Сакраменте в интенции нашей родимы будет отбываться наступным чином. Понедельник, вторник, суббота и неделя с 14 до 19 годин. Іншыя дні з 14 до 20:30. Дякую за ахвяраванне на будову святыні, за супольную індывідуальную молитву, за спеву і праву літургічную, за правіранне капліцы, а так само тим, хто дежурив. Дякую нашим Михаэлькам за оправу літургічную гэтай сённяшняй святочнай імшы. Дякую бацькам, што пускаюць сваіх дзяцей на рэпетыцыі, што могуць так само тренироваться, не так просто спешала и задавать. Научитель вымагае, а вы учні дапасоўваеце. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілей, хто чакае нарадзіў дзяцей. Помолимся за добрадзеяў, кліратаўцаў нашай парафіі, так само обновить добрадзеяў, будаўніцтва санктуаря Божай милосердности и за нас, даручаючы кожнага. По особку обетцы Маці Божай Ружальцовай, Твою я пароне отдаемся. Наши потребы, не покращай моления наши. Для всякой злой приходы, выбавляй нас за все ты. Панна полезная и благословленная, Панна наша, опекунка наша, защищальница наша, заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыном Своим нас заручай,
Сыну Своему нас отдавай. Бажаємо свято. Ми віншуємо вас з надходящим святом. Это душа, ахвяра Богу за то, что вы настились. Дякую вам велико. Хай вас Пан Бог благословит. Хай тебе Пан Бог благословит, хай дарит тебе спокой, твое сердце любовью владеет, за все ты с тобою идёт. Хай тебе Пан Бог благословит, хай дарит тебе спокой, твое сердце любовью владеет, за все ты с тобою идёт. Дякую великі за віншування, за правді парфяння. Сьогодні мой день народження 5 днів перед, 5 днів Бога. Зберігаюся. Але дякую великі за ахвяру святої вши, яка від вас парафії була замовлена мої інтенції. Кожен святах потребує заправди молитви. Дякуючи молитві, дякуючи вас, Світлана Бога, яку ми ніколи отримали, можемо здійсняти справи, які відбуваються кожного дня на алтарах всіх світу, чи найбільші, найважніші цуд, які може бути на землі. Пан Ісус приходить заправди у постаті хліба і хоче кожному з нас себе охвяровать и дать, как мы его приняли, у дары Святой Коммунии, который является подчас кожной Святой Муши. Цукерки будут наступным разом, понятно, их наши теперь раздавать треба за 10 килограммов. Цукерки неделю след наступную, это 5. Także дякую, великий. Примите Божие благословение. Пан с вами. Niechaj was благословляє Бог всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у свободою Христа нам. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нас на обороні, запред спокуси вас так Слова Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які нас Богу душні спасіться. Святий Боже, святий Господи, святий народний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий народний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий Господи, святий народний, змилуйся над нами. От пожару, голоду, войны, заразы, храни нас, Боже, от греховной и беспознаванной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе Бога просим, прислухай нас, Боже. Сына Своего отдал, как Божий
Нехай буде похвалений наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа.